Усі стурбовані збільшенням захворювань на коронавірус у Канаді, Європі, Україні та США. Сьогодні колишній головний лікар Америки доктор Борис Люшняк порадить нам, як себе застерегти у фізичному і психологічно-духовному сенсі під час цієї довготривалої пандемії. Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». І знову дуже приємно вітати доктора Бориса Люшняка з Сполучених Штатів, який був свого часу заступником головного лікаря з США. І знову говоримо про COVID. Вітаємо. Поясніть нам, пане доктор, знову COVID поширюється в Сполучених Штатах, поширюється також в Європі, також в певних провінціях тут в Канаді. Поясніть нам, дотепер все говорилося, що проблема з ковідом є, що пан Трамп в Америці не полагодив справу і що там є хаос. Але до великої міри є порядок в Європі, в тих країнах, де це розвинулося, в Іспанії, чи в Німеччині навіть, в Італії. Тут теж в Канаді, де ніби називається, що був порядок. In a sense, you can't just blame it all on Trump, так? So, скажіть нам, what's the common denominator? Яка є тут спільнота, тяглість, яка дала тому ковідові розвинутися знову? В першу чергу, пане Юрій, дуже приємно з вами знову мати таку нагоду і мати таку розмову щодо пандемії COVID-19. Бачите, що це дійсно пандемія ще далі. Значить, по цілому світі грає свою надзвичайно злу роль. І ця роля є що? Люди хворіють і люди вмирають від того. Бачимо і пригадаємо усі, дорогі слухачі, що це розпочалося при кінці 19-го року. Якраз в цей день, як ми приготувалися справляти новий рік, 31 грудня, це був перший вибух цієї незнаної хвороби в Китаю. Перший раз, що Світова організація здоров'я, WHO, дізналися, що є така новісінька хвороба. Так що в першу чергу ми тепер пережили понад 10 місяців, вже доходить 11 місяців цієї пандемії. Бачимо, що це розпочалося, першу чергу, в Китаю, перенеслося через різні країни в Азії, тоді в Європу, тоді в Америку. Північну Америку на загал, тоді в Південну Америку. І бачимо, що це було різними хвилями. Так що пригадаємо, перша хвиля в Китаю, 2-4 тижні після того в Європі, розпочалося, очевидно, в Італії, Іспанії, Франції, Німеччині, Англії. А тоді, 24 тижні після того, вже в березні 20-го року, розпочалося воно в Америці. Що ми бачимо, порівняючи, скажімо, Європу з Америкою, з Сполученими Штатами Америки? В першу чергу, була перша така хвиля, висока хвиля, і вона тоді, очевидно, зменшувалося через літній сезон в Європі. А в Америці була хвиля, трохи вона зменшувалася, а тоді була така простіша хвиля, довга хвиля під час літнього сезону. І, очевидно, можемо тоді сказати, що це є брак нашого національного плану тут, в Америці. Знаєте, що навіть вживання масків це почалося як ніби політичний знак тут в Америці. Але в Європі до певної міри люди дотеркалися і дотримувалися тої поради суспільного здоров'я, вживання масків, не зібратися в великих групах і очевидно, трохи закривати ту соціальну зустрічі, які відбуватимуться. І бачимо, що впродовж літніх сезон це дійсно була краща ситуація в Європі. Тепер що є одне? Найважніше тепер є перше. Ми всі трохи відчуваємо так звану по-англійськи COVID fatigue. Ми є перемучені тим COVID-ом. І так європейські держави були. Час відкривати, значить, не носити масків, час тепер мати тих зустрічей. І від того цей третій вибух, третя така хвиля відбувалася
розпочалися в Європі. А в Америці ми дійсно ніколи не закінчили другу хвилю, а тепер розпочинається третя хвиля. Продовж останніх днів тепер є очевидно найбільша кількість нових захворювань в Америці, і смертельність, напевно, буде недалеко керувати в цю саму сторону. Так що бачимо є одне. Я вірю, що ми є перемучені ковідом, але все ж таке, ми повинні тепер зорієнтуватися над тим, щоб дотримувати тих рекомендацій суспільного здоров'я. Окей, тепер ми розуміємо, що ми всі так ніби тим всім перемучені. Розуміємо теж, що треба дотримуватися. Я думаю, що тут також і психологічна проблема відбувається. Той ніби COVID fatigue, ніби воно покриває ті різні інші аспекти того всього. Як ви з вашої точки бачите, до якої міри психологічно воно на людей це все діє? Це є надзвичайне психологічне напруження, яке ми всі переживаємо, правда? Є найважніше, що ми могли, тобто я як індивідуальна особа, як частина родини, повинні в першу чергу про це говорити. Це не є тепер, очевидно, пора, щоб дійсно тримати ті всі почуття в місті собою. Друге є знаходити, значить, від того, чи є щось позитивного від того COVID. І часами тяжко це зорієнтуватися над тим, а що ми вчимося? Що я вчуся про себе і про свій власний стан? Що я вчуся про своє родинне життя? Що я відчуваю є тепер важне по цілому світі? Значить, ми повинні впродовж того песимістичного спеціальної ситуації, в якій ми тепер живемо, щось доброго побачити. І так треба приймувати цю сторону. Не значить, що ми повинні не дотеркати того, що відбувається перед нами, і не очевидно орієнтуватися на тим, що треба дбати про інших, треба показувати любов іншим людям. Але все ж таки, що ми вчимося під цю сторону. То, що ви радите, то властиво є використати цей час на самопізнання. Ніби чому я сьогодні почуваюся роздратований? Чому мене це чи друга річ денервує? І можливо є, що то, що мене денервує, не є в тому проблема, а є проблема в чомусь іншому. Може так як монахи відходять від світу, щоб себе відчути, то це тепер можливість для нас глибше відчувати. Чи маєте якісь поради? Like, how do we force ourselves to face these issues? Як ми маємо себе сконцентрувати, щоб розуміти, що діється з нами? Ну, тепер, в першу чергу, думайте. Значить, мати ту можливість трохи спокійно над тим подумати. Це є одне. Очевидно, як і багато різних таких новин, які перекидають наше життя, людина може тоді, піти кроком в сторону того негативного. І в першу чергу є дійсно, подумайте, що ви навчилися впродовж цієї пандемії, впродовж останніх 10 місяців. І того також є, розумієте, над тим, що ми тепер кажемо, що це є дистанцювання чи віддалення фізичне. Це не повинно бути соціальне віддалення. Так що є все можливість мати такі зустрічі, чи це є через електричною системою, інтернетом, чи це є телефоном, чи навіть це є стародавним способом, щоб писати листи людям. Знаєте, це є дуже важне, щоб ми відчували цей контакт, не тільки внутрішній, що я сам відчував, хто я тепер є, але все ж таке, що я мав контакт з іншим. Це буде, можливо, члени моєї родини, моєї сім'ї. Це, можливо, буде віддалені сусіди. Треба, очевидно, мати цей контакт і підтримувати. Добре, пане доктор.
Дякуємо за ті такі глибші поради, але нагадайте нам, скажімо, на закінчення ще раз, які є ті фізичні речі, які взагалі поможуть і нам особисто, і нашому довкіллю, щоб ми пережили і позбулися цього ковіду. В першу чергу, не дочекайтеся, буде вакцина. Можливо, впродовж 21-го року буде вакцина. Але в міжчасі, і навіть після того, як буде вже вакцина готова, все ж таки треба дотримувати засоби індивідуального захисту цієї хвороби COVID-19. Маски, вживання масків. Правильно носити тих масків, треба, очевидно, як виходити між людьми, дотримувати дистанцію, півтора метри від одної особи від другої, мити руки, не доторкатися руками очей, носа, рота, щодо чихання і кашляння, усхин, ліхтя, очевидно, це робити. А тепер також відбувається сезон чого? Це є сезон інфлюенси, грипу. Очевидно, треба мати вакцину проти грипу. Прошу усім, це є тепер час, щоб цю вакцину дістати, значить, щоб ми були вже приготовлені, щоб від того не було тепер так сказано, що є синдемік чи є твіндемік. Бо перед нами є, можливо, тоді вибух інфлюензи, а також вибух ковіду. Так що, і очевидно, що до зустрічі, перед нами тепер є свято. Очевидно, різдвяні свята недалеко, Новий рік. Ми будемо справляти тих свят, але це буде унікальний спосіб справлення тих свят. Мати зустрічі, так як ми мали минулого року, це не повинні відбуватися. Малі, значить, зустрічі, очевидно, між родиною, але навіть як приїжджають гості здалека, треба над тим подумати, що дійсно це повинні відбуватися. І ось є перед нами така дорога. Добре, пане доктор, дуже приємно почути, очевидно, загальне розуміння всього. Для тих, хто нас щойно тепер недавно прилучилося, це був доктор Борис Люшняк, колишній головний лікар Сполучених Штатів Америки. І дякуємо вам за поради фізичні, за поради психологічні, духовні. І надіємося, що ми ще перед святами трохи ще поговоримо, що діється на світі і як можна специфічно гарно наступні свята пережити. То дякуємо вам дуже. Дуже приємно.